хочу вам повідомити, що всі поранені на Южмаші переведені до госпіталю. Вони всім передають вітання дніпровцям, особливо тим, хто здавав кров, хто за них турбувався. Пандемія на сьогоднішній день лабораторно ми бачимо. Останні 3 дні зменшується по кількістю позитивних аналізів. Але не треба відкладувати маски. Обов'язково зробити бустерну вакцину для того, щоб не було наступної хвилі. Ми сьогодні зранку зробили обхід по ковідному центру і бачили, що, на жаль, 60% хворих в реанімації мають не тільки ковід, а мають в першу чергу інсульт. В основному це літні люди, які мають низку хронічних захворювань. Але головне те, що вони поступали з інсультами, а вже при лабораторних дослідженнях ми знаходили ковід. Хоча на 100% знаємо, що ковід став причиною виникнення цього важкого захворювання. Порушення мозкового кровообігу може бути для цих хворих фатальним. І тому ми вважаємо, що обов'язково всі люди, які важко перехворіли, повинні лікуватися в свого лікаря або звертатися до Мечникова. Дуже багато пацієнтів із психічними розладами. Ми маємо сьогодні дані, що кожний третій, що пройшов через реанімаційне відділення, має депресивний стан. Саме важке тут те, що багато літніх людей мають важкі стани і мають суїцидні компоненти. Це нас дуже насторожує, і я хочу ще раз звернутися до всіх, хто має сьогодні симптоми занепокоєння, обов'язково звертатись до психосоматичного центру. Це стосується великої кількості людей, але дуже багато з них трошки стидаються йти до лікаря. Це обов'язково потрібно. Людина після ковіду може тільки прийти в нормальний стан через місяць, не раніше. І дуже хочеться, щоб ці люди, які перенесли цю інфекцію, не перенапружились, тому що це може привести до тромбоутворення. Ці симптоми, я ще хочу сказати, що до нас сьогодні вночі поступив мужчина, йому 60 років. Це з виду, тому що має кілька документів, його приїхав поїзд. І лікарі, хірурги, реаніматологи робили все можливе, щоб врятувати йому життя. Але, на жаль, він недавно помер. При ньому кілька документів, і хто він такий, дуже важко встановити. Так що, якщо хтось буде звертатися, щоб ви знали, що така людина є, має 4 документи на різні фамілії. Тому ми сьогодні чекаємо тих, хто буде його пізнавати. Я це писала, ми поїдемо. Нам теж,